Сьогодні день української писемності та мови. Традиційно у школах, вищих навчальних закладах та державних установах усі охочі пишуть диктант національної єдності. Не став винятком і Черкаський національний університет імені Богдана Хмельницького. Разом із майбутніми журналістами, філологами та їх викладачами всеукраїнське радіо диктант написала і наш кореспондент Ірина Філенко. Розгулі та юженці жнуть. Це звучить частина тексту всеукраїнського диктанту національної єдності на хвилі першого каналу українського радіо, який читає доцент Київського університету імені Грінченка Олександр Авраменко. Девіз цьогорічного диктанту – нас багато, ми різні, але нас об'єднує спільна мета. А цьогорічний текст присвячений українській пісні. Студенти приготували подвійні листочки, ручки і готові писати текст. Разом із ними долучаюся до процесу написання і я. Наш народ. Студентка третього курсу Аліна Василенко теж долучилася до написання диктанту. У день української писемності та мови дівчина навіть вбралася символічно. Прийшла в університет у вишиванці. Я пишу вдруге це диктант і вдруге в стінах нашого університету. Складного я тут я нічого не побачила. Він був цікавий про наші пісні українські. Мені було цікаво, я для себе відкрила, що саме українська пісня була перша, прозвучала вона у космосі. Директор навчально-наукового інституту української філології та соціальних комунікацій Ігор Погрібний диктант пише у першому ряду разом із викладачами. Розповідає, що диктант в Україні пишуть в 17-те і ділиться враженнями про складність цьогорічного. Сьогодні зі мною писали диктант мої колеги, викладачі різних кафедр, в тому числі і студенти теж різних курсів, різних груп в цій аудиторії. І ще в кількох аудиторіях, оскільки ми в одній не поміщалися, ні, я не скажу, що складне. Студентка першого курсу Наталя разом з одногрупниками теж взяла участь у диктанті національної єдності. Для неї все відбувається вперше. Взагалі-то він був нескладним, це навіть було цікаво, захоплююче, ми всі разом його писали, тобто сама атмосфера переповнювала так. Після завершення диктанту студенти та викладачі повернулися до своїх навчальних справ, а усі охочі можуть перевірити знання рідної мови, надіславши написаний текст на адресу українського радіо протягом 2 днів з моменту написання. Ірина Філенко, Олександр Костирко, Черкаська.